прийшов якийсь час, і я запитала себе, а що ти хочеш робити, що ти можеш робити? І я сама собі відповіла, що я можу створити атмосферу. Так з'явився цей проєкт «Чайовня Сур'я», який спочатку був кочовим, пересувним. Він кочував по фестивалям. Я сюди приїхала просто відпочити. Я не думала тут робити чайовню, я не думала робити тут якийсь проєкт. Я просто піднялась нагору і подумала, що там дуже класно. І я там хочу провести якийсь час. І я тут лишилась. Ніхто до цього не мав жодного досвіду будівництва, тим більше на висоті. І ну, це було надзвичайно цікаво, починаючи від взаємодії з якимось місцевим населенням, з пошуком робітників там, для будівництва. Це було дуже жорстко, тому що це був, грудень, це було дуже холодно. І ми 31-го, не січня, а грудня, ми завезли нагору все обладнання. І я так туди зайшла, в це приміщення, і думаю, Боже, що далі робити? Ну от, що робити? Просто ти в приміщенні, в якому ще ну, піч не топилась ні разу, весь цей процес не відпрацьований. Купа якихось ящиків з якимось там обладнанням, посудом. І ми повільно-повільно там почали це все там розкладати по полицях, розставляти, і вже до 12-ї години у нас вималювався якийсь такий казковий простір, що я просто я здивована була сама. Я відчувала його до цього. Тобто він у мене був тут завжди. Я його відчувала, коли я його створювала. Але коли він вже от проявився, ну це було щось фантастичне. І зранку в двері чайовні просто як якась там морська хвиля вломилась купа туристів, які почали вже там щось давайте нам. І, до речі, перший пісок, який ми привезли на каву, він був з Грузії, магнітний пісок. Чорний, дуже красивий, з поті. А зараз, до речі, там змішались два піски. Один з Грузії, а інший з Ганги. Спочатку ми перебували там тиждень, не спускаючись, намагаючись якось зрозуміти цей процес. Потім стало легше, туристи поїхали, вже в такій кількості їх не було. І ми вже в такому спокійному, повільному ритмі почали якось потрошечку приходити до тями. І вже з'явилось деяке розуміння. За ці 3 роки у нас було багато людей, але також багато людей, які і працюють, можна сказати, постійно. Ну, це фантастичні люди. Я не знаю, як можна мотивувати, наприклад, людину, у якої там раптово там щось закінчилось або екстрена ситуація, і вона розуміє, що це необхідно для гори. І просто після там 10-годинного робочого дня вона просто спускається вниз і просто пішки потім піднімається на гору. Була в Санкт-Петербурзі, і я там спробувала вперше в житті збитень. І я була просто вражена, мені настільки сподобалася ця комбінація смаків, власне, кислоти, пряності і меду. І я просто, коли повернулася в Україну, я почала цікавитись, почала читати теж про цей рецептурний напій. І просто вирішила його відновити. Да, от це, от, власне, да. Це було зі збитнем. Я пам'ятаю, що коли ми приїхали, вони готували Ліптон. Вони готували Ліптон і продавали якісь там чіпси, шоколадки. От, і вони намагалися там якісь там інтриги, там щось про нас там наводити, розповідати туристам, там якісь там страшні там речі. Ну, але якось, ну, з нас це дійсно все сходило, не чіплялось, тому що, ну, насправді не було навіть і за що. Ми навіть ніколи на них не злились. Зараз те, про що я мрію, мені хочеться зробити цей процес
бездоганним. Ну, отак. Починаючи від, ну, на всіх етапах. Тобто, це і збір його, і переробка, і пакування, і далі його розповсюдження. Ну, от зараз, власне, я відпрацьовую якісь варіанти ферментації його, пресування, сушки, пробую, дивлюсь там, що може бути кращим, і також працюю над брендом. Я би хотіла зробити ті фекторі, якусь звичайну фабрику, такі, як є, наприклад, на Шрі-Ланках, з прекрасними шоу-румами, з там, де людина могла би і долучитися до процесу, там, також перейменати чай, де би вона бачила цей процес. Ну, не бутафорно, а де дійсно би там сиділи би люди, які би все це там робили. Тому що була ідея автоматизувати цей процес, принаймні, наприклад, перетирання трави. Але потім я зрозуміла, що це абсолютно дві різних виходять категорії. І зараз ми його все ж таки, дівчата його перетирають вручну. Мені не дуже цікаво бути в місті. От. А зараз вже, як на мене, то пройшов час того бізнесу, який, ну, треба десь ставати на роздоріжжі, при дорозі, на перехресті доріг, в якихось людних місцях і там все таке інше. Зараз з усіма цими комунікаціями і взагалі все настільки змінилося, що неважливо, де ти знаходишся. Якщо ти дійсно щось робиш правильне, достойно, то тобі не треба його продавати. Тобі не треба думати взагалі про бізнес. Ти просто живеш. Живеш в процесі, робиш те, що можеш, від чого кайфуєш. Моя найвища ідея – це бачити цей світ красивим. Ну, саме бачити. Тому що ж це все іде через мене. І мені, я рада бачити цей світ красивим. Це моя основна ідея. Коли я приходжу в чайовню і коли я бачу якийсь такий момент, коли залітає, наприклад, купа туристів, вони купили пакет, наприклад, у них там за день їм треба відвідати там ще 10 якихось локацій. З ними гід-екскурсовод, який постійно їм нагадує про таймінг. А потім на якусь секунду от людина бере той там келих з чаєм, або навіть не бере ніякого чаю, просто до вікна підходить. І от і замовкає. І замовкає, причому так замовкає, тотально замовкає. І я от просто бачу, що в цей момент от відбулася ця зустріч. Все. І, ну, я розумію, що, ну, все, власне. Мене це дуже надихає. Я розумію, що ось є ціль цього всього.